Творчий вечір Ігоря Єрмолаєва у Миколаєві відбувся вшосте. Журналіст каже, був вимушений зробити кількарічну перерву. З 2014 року, після відомих подій, я вже не проводив. Я був кореспондентом, по-моєму, єдиним від Миколаєва на «Революції достоинства». Три дні, дві ночі робив репортаж, бачив дуже багато драм, трагедій. Особливе місце у житті Ігоря Єрмолаєва займають подорожі. Загалом він об'їздив більше 7 екваторів, тобто понад 280 тисяч кілометрів. Побував у більш ніж 60 країнах світу, як у складі наукових експедицій, так і самостійно. Все це знайшло відображення в його роботах і надихає на нові проекти. Путешествия, они всегда останутся, потому что они делают нас ближе к небу. Один день, проведенный за границей, в другом месте, стоит 10 дней, проведенных дома. Вот. И они во многом оказали на меня влияние, сделали меня таким, какой я есть. Друзі митця кажуть, він завжди був таким енергійним та непосидливим. Я учился у моего друга настойчивости, упорству и интересу к жизни. Таких людей, ну, редко можно встретить. Человек удивительной энергии, человек деятельный и, главное, человек очень добрый. То есть, ну, как я говорю, он в каком-то смысле слова родился в рубашке. Він працює на телебаченні, розмірковує над пропозицією взяти участь у новому телепроєкті і мріє здійснити кругосвітню подорож. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.